Отже, відомий футбольний тренер був незадоволений, зняв шапкою перед камерою і сказав: «Браво! Я похлопаю шапку!» А після матчу в роздягалці, коли зняв шорти, зрозумів, що у нього розсічення на пенісі. Фраза з інтерв'ю українського футболіста: «Я зіграв трішки в ніжку, трішки в голову». Я вас не чую! Браво, я похлопаю. Це реальна історія. Отже, розповідаю. Дивіться. Програвшим і програвші виконуються завдання. Це буде максимальний треш, крінж, і тому дивіться до кінця, щоб вам сподобалось. Дорогі підписники, вітання! Ви на каналі Рух Медіа Тім. Як ви бачите, сьогодні ми не на футбольному полі, сьогодні ми в студії, і сьогодні ми знімаємо квіз-батл за пара. Що ж ми будемо робити? Сьогодні будемо перевіряти інтуїцію, футбольні навички наших героїв. Але перед цим я хочу вам нагадати дещо дуже важливу штуку. Я дивлюсь вам прямо в очі і нагадую, щоб ви підписалися на наш канал, поставили вподобайки, написали коментарі, який контент ви хочете бачити, тому що ми тестуємо різні варіанти і хочемо робити для вас все найкрутіше. Мене звати Макс Темчишин, сьогодні я буду ведучим цього батлу і представлю, хто ж наші гості. Це будуть гості, це зіркові блогери, футболісти медіакоманди разом зі своїми парами, зі своїми коханими та амбасадорками Рух Медіа Тім. Отже, зараз вам їх представлю. Це людина, вона міцна як граніт, вона титан на футбольному полі і львівський Холанд. Андрій Гаврилів разом зі своєю нареченою Андрією Марічкою. Аплодисменти. Хто ж їхній противник? Людина, яка в будь-якій ситуації, незалежно чи Гаврилів знесе його на футбольному полі. Це людина завжди в поганому шукає добре, в доброму добре. Це MC Оптиміст разом зі своєю коханою Офриною. Аплодисменти. Ну що, ми зібрались, бачимо. Забули представити. А, і сьогодні в них, до речі, ваш третій друг і ваш помічник. Подивимося, чи він вам допоможе. Отже, сьогодні пари будуть змагатися. Правила максимально прості. В нас є дві команди. Перша команда Оптиміста Офрина, друга команда Гаврилів та Марічка. Все відбувається дуже просто. В нас є 4 раунди. В кожному раунді ми задаємо певні запитання. Хто відповідає правильно, отримує 1 бал. В кінці ми рахуємо, хто ж отримав більше балів, той і переміг. Переможець отримує 100 доларів від Binance. А також переможці, не знаємо, подивимось, хто буде, задають завдання програвшим, і програвші виконують це завдання. Це буде максимальний треш, крінж, і тому дивіться до кінця, щоб вам сподобалось. Я думаю, можемо починати. Команда зліва готова? Дайте шуму. Команда справа готова? Пожміть руки одне одному, будь ласка. Перший раунд, або як його ще можна назвати, раунд імені Андрія Гаврилєва. Дивіться, як це буде. Все відбувається дуже коротко. Тут ми розповідаємо про футбольний треш. Тобто, які відбувалися бійки в історії футболу, і не тільки бійки, конфлікти, а взагалі треш-токи і грубі вислови. Все відбувається дуже просто. Я вам розповідаю. Чого це моя рубрика? А я навіть не знаю, кого ти на матчах збиваєш, ламаєш. Ласточкін мені жалівся, що його в дупу пнув, ну типу. Подивимось. Ні, це буде прикольно, як в раунді Андрія Гаврилєва перемагає MC Оптиміст. Нормально. Правильно, мені подобається. Я вам читаю історію. Вона пов'язана з якимись жорстокими моментами на полі, конфлікти, треш-токи і так далі. І ви кажете, чи це правда, чи це брехня. Якщо правда... Історії будуть, ну, про мене? Ні, на жаль, не про тебе. Ти ще не такий великий футболіст. Перша історія. Команда готова? Так. Футболіст Манчестер Юнайтед, коли покидав поле після вилучення, почув образливі слова від фаната на трибуні і з розбігу влетів йому в груди ногою. Брехня. Андрюха, ти б так ти зробив? А якщо ми відрізняємось від... Дивіться, але суть тому, ви двоє, можна я скажу, ви двоє маєте дійти до спільної думки і як від команди висловити правильно. Великий стадіон, значить поле і трибуни відділені як мінімум кількометровою висотою. І він чисто фізично не може розбігтися, підстрибнути на 5 метрів. Добре, брехня, це може бути моя помилка, але в Англії зовсім інакше поля і там дуже близько. Не підказуй, конкурент. То все брехня. Отже, ваша правда, я бросила. Ваша остаточна відповідь, будь ласка, озвучте. Брехня. Брехня. Марічка, погоджується своїм коханим. Так, ну все буде на його сенсі. Окей. Команда ліворуч каже, що це брехня. Отже, правильна відповідь. А, це правильно? Ні, я зараз скажу вам правильно. Я пролягала свою розумію. Блін, мені вже страшно. Це правда. Це реальна історія. Отже, розповідаю. Дивіться. Я казав, був легендарний футболіст
Ерік Кантона. В січні 95-го року він покидав поле після червоної картки. Мужик спустився з 9-го ряду вниз до поля, крикнув йому: «Вали в свою Францію, грьобаний ублюдок! Вали звідси, ти чуєш, мудак!» Цей розізлився і влетів в нього з ноги йому прямо в груди. Після чого його посадили потім на 2 тижні. Куди? Зараз вам скажу. Йому дали 2 тижні в'язниці, а потім скоротили покарання до 120 годин виправних робіт. А потім його дискваліфікували на 10 місяців від офіційної гри в футбол. Тому... Ні, то Андрюха ще нормально грає. Перше завдання вас мінус. Йдемо далі. Давай. Окей, наступна історія. Колишній футболіст збірної Англії, тричі найкращий бомбардир чемпіонату Англії і після завершення футбольної кар'єри авторитетний коментатор та телеведучий вийшов в ефір футбольної програми в одних трусах. Правда. Чекайте. Правда, я ще в Твіттері колись бачила, мені пост такий попадався. Це хто? Про труси. Бобі Чарльтон? Хто це може бути? Англія, значить, поїхав. Точно? Правда? Правда, 100% правда. Я погоджуюсь з тобою, я такого не чув, але якщо так говориш, то давай. Ваша? Остаточно. Пам'ятаю, я колись скачала Твіттер. Це мало вже тоді. Колись я скачала Твіттер. Не кожен тип в трусах з гарною фігурою. Я не знаю, що там цей футболіст, але я бачила. Оприна, не кожен тип в трусах з гарною фігурою футболіст. Він, точно він. Може бути, тому що він Гаррі Лінекер. Він може бути, тому що він проспорив, він щось мав сказати, що, наприклад, про якусь збірну, наприклад, наша Англія десь там попаде в фінал або виграє, і тоді я вийду в трусах. Ну, щось в цьому роді. Тому я погоджуюсь зі своєю жінкою. Отже, ваша остаточна відповідь. Правда! І це правильна відповідь. Так! Да, насправді Гаррі Лінекер – це легенда англійського футболу, і він колись в Твіттері написав, що посеред чемпіонату Англії, якщо Лестер, це його рідна команда, виграє чемпіонат Англії, АПЛ, англійську прем'єр-лігу, він вийде в ефір в трусах. Випадок був в Бразилії. Команди грали за головний кубок країни. На стадіоні була рекордна кількість вболівальників в історії чемпіонату світу. Сан-Пауло проти Греміо. Греміо перемагали 1-0 і починали 75-ї хвилини дуже сильно тягнути час, там були фоли, вони падали, кричали, довго викидували аути. Основний час матчу завершився, і асистент арбітра підняв табло, де компенсував всього одну додаткову хвилину. Всі були в шоці, і один з тренерів Сан-Пауло підбіг до асистента арбітра, забрав ось це табло і цим таблом дав йому в голову. Ні, ну то вже брехня, то вже якісь... Як думаєте, правда чи брехня? Давай мене послухай, будь ласка. Дивіться, згадайте наступну історію. Ви казали, такого не може бути. Ну, давай мені просто здається, що це брехня. З 75-ї хвилини вони тягнули час, програвали 1-0. Так, вони починали тягнути час. Потім арбітер додав одну додаткову всього хвилину. Лиш, так. І тренер команди, яка програвала, підбіг, забрав табло і вдарив його по голові. Да. Не знаю, я думаю, що далі було? Все, потім цього тренера покарали і дискваліфікували, більше він ніколи не був тренером. Це точно. Все, брехня. А якщо він каже, що його дискваліфікували, значить щось... Ні, все, будь ласка. Я не знаю. Емоції зашкалюють, це тільки перший раунд. 3, 2, 1. Брехня. Окей. І це... Брехня. Це брехня, і це вам плюс 1 бал. Я бачу наші... Це було Віталій. Після матчу Альфредо Баркетано, легендарний форвард Ліворно, прийшов розлючений на післяматчеве інтерв'ю. Він в матчі не забив рішальне пенальті, його команда програла 4-ту гру поспіль. Після гри до нього підійшов журналіст і хотів підтримати гравця і задав йому трішки таке незручне запитання. Він каже: «Альфредо, не сумуй, тобі платять зарплату за місяць, а не за голи, тому все добре». Розлючений футболіст жартом не сприйняв, йому не сподобався, він схопив мікрофон журналіста і намагався запхати йому в рот. На щастя, оператори були поруч, швидко зупинили сутичку, ніхто не постраждав. Згодом Баркетано віддав свою місячну зарплату журналісту, щоб той не подавав на нього в суд. Ну, мені здається, якщо б Гаврилєву сказали щось провокативне, він би те саме зробив і запхав би той. Він би не в рот. Тому я задаю йому нормальні запитання. Ти мікрофона не маєш. Я вважаю, що це несумітниця. Ні, давай подумаємо логічно. Ну, по факту є логіка в цьому. Ти приходиш, ти незадоволений своєю грою, бо ти не забив рішальне пенальті. Ти зхарений. Журналіст, але чи може журналіст Віталій? Може, напевне, підючувати. По-перше, він невпевнено читав. Він читав це не так, як попереднє питання. По-друге, моя аура каже, що це брехня. Я от притулила руки до папки, я відчула, що це брехня.
Брехня! Ваші сім'ї оптимістичні слова має? Давайте ваш Лео скаже відповідь. Лео, очі трошки подумаємо! По-перше, чи можливо, що журналіст таке щось дурне запитає? Можливо, я завжди дурне питаюся. Тому що їм треба робити контент. Якщо це журналіст, як Макс, то все можливо. Вони провокатори, він злий. Але чи міг він запхати в рот мікрофон? Так, залежно, який мікрофон? Якого розміру? Може такий, як цей фломастер, що на столі. І такий, о! Ну як ви собі то представляєте? Ти мікрофон в рот запхав? Good morning, guys! По логіці, якщо він, о, давай, я беру те інтерв'ю, скажіть, будь ласка, ви не задоволені сьогодні своєю грою, але не переживайте, у вас там гроші є, типа. То що виходить? І все, і по суті вже міг запхати. І ти по логіці, оцей мікрофон, що можеш з ним зробити? Запхати? Не знаю. Так, взаємно. Взаємно? Але ти ж так файно зроблено, знаєш, в кінці він вирішив місячну зарплату пожертвував, бо перейшли емоції, він став добрим. Так, суд подати за те, що... Багато на роздуми. 5, 4, 3, 2, 1. Брехня! І це... До речі, як ви думаєте, пишіть в коментарях, чи правильна відповідь, чи неправильна? А ви перевезли золото. І це правильна відповідь! А ми дій правильно відповідь? По-перше... По-перше, в Ліворно не може бути легендарного форварда, а по-друге, Альфредо Баркентано, його не існує, це вигаданий персонаж. Це брехня, і вас правильна відповідь, вам плюс один бал. Макс, тримайте поху, пільок чай свій! Що це за херня? Окей. Наступна історія в нас йде про український футбол. Київ, стадіон. Олімпійський. 98-й рік. Це був останній матч чемпіонату України в цьому році. Грудень місяць, всі стадіони вкриті снігом. Грали «Динамо» проти «Шахтаря». Футболісти виходять на поле, і фанати «Динамо» починають кидати сніжки в гравців «Шахтаря». Але випадково один влучає у голкіпера «Динамо». Сніжка потрапляє в око, в нього синяк, набряк, і тренери «Динамо» швидко міняють цього гравця на запасного голкіпера. Матч завершився розгромною перемогою «Шахтаря» 3-0, і голкіпер «Динамо», який замінив травмованого, привіз у свої ворота два пенальті. Як думаєте? Я вже щось запутався. А як можна як думаєте? Сніж, правда? Щоб, чи брехня? І потім хто виграв? «Шахтар»? Так. Зараз скажу. При тому, що голкіпера з перемогою «Шахтаря» 3-0. При тому, що... Стоп, а виграв хто? Той, кого Шахтар виграли. Сніжка боку? Ні, тому що вийшов запасний голкіпер, і він ще привіз два пенальті, і «Динамо» програли. А. Розумієш, фанати взагалі підставили свою команду, виходить. Тебе історія не рий чужому яму, бо сам в неї потрапиш. Ні, ну за сніжку і око. Блін, я не знаю. Тут а як звали воротаря? Тут же ногами били в груди через, не знаю, пів стадіона. Олександр Шовковський. Ну, в принципі, дивіться, це реально. Ну, ти зліпив сніжку, кинув, воно полетіло. Ну, я треба було з трибун. Ну, добре, а з першого? Так, дивись, з першого ряду можна попасти, потрапити в око. З першого ряду? Ну. Промахнувся. Дивись, як мінімум, вони коли виходять на поле, вони йдуть до трибун спиною. Тобто в око вже не можна попасти. Ну, думайте, ви теж думали, що тоді з ноги, коли влітав в груди, ви думаєте, що брехня. Скільки відсотків того, якщо ми будемо почати говорити правда, ми виграємо? Я не знаю. Я вам даю 5 секунд на розбір. А що 5 секунд? Що це за обмеження? 5. 4. Думаєш, може попасти? Я думаю, що якщо попав, то типу не синяк і не так далі. Я не знаю. Я думаю, що це брехня. Давай, слухай. Брехня. Брехня, ваша остаточна відповідь. І це брехня. Є! Плюс другий бал. Молодець. Я вас вітаю. Ну, в принципі, це було б реально, але якщо брати олімпійські, там дуже велике поле і так далі, воно б, ну, чисто теоретично не долетіло. Ми так і думали, ми так. Ще одне питання про легенду англійського футболу. Стівен Джерард, капітан Ліверпуля, на 57-й хвилині матчу виконав підкат, внаслідок якого він травмував свій головний чоловічий статевий орган. Мені вже боляче, але він цього не помітив і продовжив гру, дограв матч до кінця. А після матчу в роздягалці, коли зняв шорти, зрозумів, що у нього розсічення на пенісі. І лікар прямо на стадіоні наклав йому 4 шви. Це дуже боляче мені читати, мені вже неприємно. Перше скажу, мені би було дуже сумно за Стіві Джі і за легенду Ліверпуля. Але мені не сумно, тому що це брехня. Ну як? Ну,
Розсічення на члені. Це просто питання якесь, тому що мені що чоловіки дуже добре відчувають, коли... Стівен Джерард на 57-й хвилині виконує підкат. І він цього не зауважує, як він травмує свій статевий орган. Мені здається, тебе дуже відчув, як ти після, травмуєш. Але дивіться, ви розумієте, на азарті. Після гри знімаєш тонею і бачиш, що то там не так. І йому наклали 4 шви, я мов там розтягнувся. Я знаю, були такі ситуації, коли людина не відчувала в процесі гри, що вона могла там щось ногою підвернути, підламати, бігала, і потім розуміла, що в неї якийсь легенький перелом. Але кура в маті, коли попадає між ноги м'яч, то ти дуже файно це відчуваєш. А це ж не суто м'яч попав, він проїхався під каті, у нього було розсічення. Окей, я даю вам 3 секунди. Три. Але перед тим, вона не глянула. Ні, я тримав. Але перед тим, як ви скажете, то я вам покажу, як виглядає розсічення пеніса. Я зайшов. Ні, це точно не може бути правда, ви що ходите? Давайте. Як це можна не відчувати? І давайте вашу відповідь. Три. Як це можна не відчувати? Це 3, 2, 1. Правда? А ні, має бути одна спільна відповідь. Дадіть медика. Та яка? Як можна не відчувати? Дай раз оптимісту слово сказати. 3, 2, 1. Правда. І це, на жаль, правильна відповідь. Це правда? Це правильна відповідь. І він декілька днів зіграв матч ще з Евертоном. І він розповідав це в своїй автобіографічній історії. Це правда, він бігав з розсіченням пеніса. Це дуже жорстко і на такій жорсткій ноті ми завершуємо перший раунд. Давайте поаплодуємо одне одному. Отже, по результатам першого раунду в нас виходить така історія. 3-2. Правильно, 3-2. В нас другий раунд, правила максимально прості, я читаю або цитату, або футбольний мем, і ви маєте завершити, як на вашу думку, завершується ця цитата або мем. Отже, перше, фраза з інтерв'ю українського футболіста. Я зіграв трішки в ніжку, трішки, як на вашу думку, що можна було зіграти? Пишіть. Артем Федецький. Чого реально не піднялялись того? Дивіться, але я відразу не кажу правильні відповіді. Ми проіграємо весь раунд, після чого ми озвучуємо і читаємо ваші відповіді. Написали? Ага. Що ти такий впевнений? Гаврилю, ніби ти знаєш відповідь, і так впевнено, так. Перша відповідь є. Окей, переходимо далі. Відомий... А, ми не будемо зразу правил? Ні. Відомий футбольний тренер був незадоволений. Зняв шапку перед камерою і сказав таку фразу. Браво! Кому браво? Дивіться, як він правильно пише. Він то, що... Повторюю ще раз. Відомий футбольний тренер був незадоволений. Зняв шапку перед камерою і сказав «Браво!» Це Момир Чолочак. Що? А ми ж потім просто картки. Як я розумію, ми тут прийми чисто відпадаємося в раунді. Ми головна підтримка, розумієш? Одного разу після матчу відомий англійський футболіст Гаррі Лінекер сказав таку фразу. У футбол грають 22 особи, а перемагають завжди... Хто? Пишіть, хто перемагає. Сам. У футбол грають 22 особи, а перемагають завжди. Відповіді написали? Так. Останнє запитання, остання цитата. Історія від Сергія Реброва. Коли Валерій Васильович Лобановський викликав одного гравця і запитав, каже до нього, де ти бачиш себе на полі, яка твоя позиція, де б хотів грати, і той йому відповідає, я можу грати крайнього півзахисника, форварда, неважливо взагалі де. В результаті йому тренер відповів, добре, почнеш з. З чого почне і як закінчується фраза? Типу, почнеш з якої позиції грати? Так. Ну, не знаю. Ви пишіть свої варіанти відповіді, як продовжилась цитата. Можу повторити ще раз? Цитату просто. Окей. Підходить тренер до гравця і питається, де ти бачиш свою позицію, де ти хочеш грати? В нападі, півзахисника, захисником. Той каже, мені не важливо де. Можу там грати, можу там грати, можу там грати. Тренер відповідає, окей, розпочнеш з. З чого? Він сказав, розпочне грати гравець. Окей. Ну що, можна? Раунд завершений. Фраза з інтерв'ю українського футболіста. Я зіграв трішки в ніжку, трішки... Що ти написав? Я вважаю, що це сказав хтось з захисників. Я сказав трішки в ніжку, трішки в м'яч. Правильна відповідь.
в оптиміста. Це сказав Артем Федецький, трішки в ніжку, трішки в м'яч. Мій чоловік просто дуже розумний, інтелектуально розумний. 100% ерудований, крутий. Так, розумієш, він коли оце писав, я так ним пишалася, ну то сидить. Він коли от починав свою блогерську кар'єру, просто ходив оце, задавав питання найвище гора, найдовше річка, найширше. Так, він дуже розвинув своє інтелектуальне. І от він тоді, напевно, то вивчив. Добре. Окей. Не в голову, значить. Друга. Точно? Точно. Андрій, це ти в голову любиш, в м'яч, в попу, в ногу. Переходимо до другого. Запитання другої цитати. Отже, відомий футбольний тренер був незадоволений, зняв шапкою перед камерою і сказав: «Браво! Я похлопаю». Ну що ж, це був тренер, румунський спеціаліст, на той момент Мирча Луческу тренував Шахтар Донецький. Ну єба, я, блядь, чого мене зараз буде, якщо він, я, правильно відповідав. То що ти, блядь, скажи на нас зараз за дуже емоційні висловлення можемо знімати мінус один бал. Мені так не мопаюся. Отже, ти сказав браво. Я похлопаю. Браво, я похлопаю. Правильна відповідь. Мирчі Луческу сказав браво, федерація. Це стало мемним. Там ця фраза належить Мирчі Луческу. Тоді він працював в Шахтарі і під час гри з Динамо він був дуже незадоволений роботою суддів і звинувати їх в цьому і підійшов і каже: «Браво, федерація!» А я собі зразу цей мем згадав. Мужик такий стоїть з дирочкою, то пішов: «Браво, я похлопаю!» Ми переходимо до третьої цитати і третьої фрази. У футбол грають 22 особи, а перемагає завжди хто? Хай оптиміст перший відповість. Давайте. Я думаю, що німці. Андрій? Я думаю, що українці. Отже, фраза англійського форварда Гаррі Лінекера після поразки Англії від Німеччини на чемпіонаті світу в 90-му році. Він сказав, що футбол грають 22 особи, а завжди перемагають німці. І знову правильна відповідь команді оптиміста та Офрини. Я не здивований. Я знала, кого я собі чоловіка вибираю, оце правильно. Ставимо плюс один бал в карму. І четверте. Запитання, четверта цитата. Чекай, не викидай, не треба завжди здаватись, Андрій. Треба йти до останнього. Я запам'ятав. Отже, історія від Сергія Реброва. Коли Валерій Васильович Лобановський викликав одного гравця і запитав, де ти бачиш свою позицію, той відповів, що я можу грати будь-де, мені не важливо. Що ж йому сказав тренер? Тоді тренер відповів йому: добре, почнеш з банки. З банки? І коли відповідь? Я думаю, що можливо, це був Олександр Шовковський. І коли він підбіг і Лобановський відповів, він добре почнеш з воротара, а з воротаря – воротарської позиції. Щось таке було. І знову правильна відповідь. Не каже оптиміст, а Андрій Гаврилів. Правильно, з лави запасник. До речі, невідомо, кому саме він сказав, але ця фраза стала мемною і розлетілась. Тому вам плюс одна в карму. Я сьогодні трохи щось робити. Звідки стільки конкретики? Ти так все знаєш? Знаю, мій чоловіка, сумніваєшся в ньому, скажи. Ні, ну я знав, що він багато чого знає, але що так, в деталях, з прізвищем, рік. Дивися, я четверте теж відповідав. Окей, завершився другий раунд. За підсумком наших результатів, поки в другому раунді перемагає команда оптиміста та Офрини з рахунком 3-1. Ну, поаплодуйте своїм противникам, я бачу, вони дуже задоволені. Я вас не чую! Окей, ми переходимо до третього раунду. Все максимально просто, я читаю запитання, читаю 4 варіанти відповідей, ви говорите, яка відповідь правильна. Отже, перше запитання для команди Андрія та Марічки. Чому ми перші? Можна вже? Тишина. Якою? Я буду читати варіанти відповіді. Якою є офіційно дозволена довжина футбольного поля для проведення дорослих міжнародних матчів? Варіант А – 45-55 метрів. Варіант Б – 170-180 метрів. Варіант В – 70-80 метрів. Варіант Г – 100-110 метрів. Можна ще? Ну, дивись, це вони відповідають. Це не є великий стадіон. Вам інше запитання буде. Але тут точно більше 75 метрів. А можна ще раз глянути варіанти відповідей? Ні, тут в мене є відповідь. Я думаю, що оце от 110. Там є. А яке питання взагалі? Я думаю, 170-180. Яке питання? Це ваше. Яка? А що думаєш, на арені Львів нема 150 метрів довжини? Ні, давай нема. То щось дуже здорове, Андрій. Останній варіант який? 110 оце. Беремо 110 варіант.
110. Так, давай 110. Це ваша точна відповідь. Все, так, нема більше інших варіантів. І це? Можливо, неправильно. Можливо, правильна відповідь. Але нарешті вони отримують хоч якийсь бал, і це правильна відповідь. 100-110 метрів, тому вам плюс один бал. Слава Богу, нарешті. 100-110? Так. Слава Богу, що не 180, 200-400 метрів ще. Отже, перше запитання вам. Якою є вага футбольного м'яча? Варіант А – 410-450 грам. Варіант Б – 620-660 грам. Варіант В – 850-890 грам. І варіант Г – рівно 1 кілограм. Повторюсь. А взагалі тут можна дати якусь відповідь, якщо м'ячі, по-перше, різних розмірів, з різних матеріалів. Андрій, це питання не до тебе, будь ласка. Можна не говорити, реально? Дивіться, якщо він буде маленький, то він буде сильно літати, типу, ну, легенький, то 400, напевно, не підійде. Можливо, щось більше туди. Включається логіка в наших сьогоднішніх героїв. Я бачу, як в них мозги прям напружились, вони думають, то знаєте, як з чайника вже трішки кипить. Я маю бути серйозний, я забув. Ну дивись, 600, думаю, 620 найбільше підходить. Ні, 400-420. Ні, та це замалий. Ну та буде літати, кохана. Та яке літати? Та як ти собі уявляєш 800 грам кілька, він важкий буде. Що таке ще 400? Ну 400 це буде важкий. Оскільки ваш песик важить? Ну, песик наш важить... Як? Футбольний м'яч. А на турі? Я не знаю, питаюся. А ти питає в побочок. А ну, понабуває. А ну, так. Та 400-410, я думаю. Добре, Хана, я послухаю тебе. Давай. Ну та, бо не може більше важити? Як скажеш. Отже, вага футбольного м'яча складає 410-450 грам. І знову правильна відповідь для команди Офрини та Оптиміста. І вам плюс бал. Наступне запитання. Ви готові? Так. Ні. Так. Уважно слухаємо, будь ласка. Що буде, якщо одна з команд в одному матчі отримала 5 червоних карточок? А варіанти відповідей? Варіанти відповідей. Одна з команд? Так. Що буде, якщо одна з команд в одному матчі отримала 5 червоних карточок? Тобто, якщо в Рух Медіа Тім буде таких 5, як Андрій Гаврилів, і 5 дадуть червоні карточки, який буде результат? Варіант А. Матч зупиняється і суперник отримує перемогу. Варіант Б. Матч призупиняється, призначається перегравання, але вилучені гравці вже не можуть грати. Варіант В. Матч продовжується, допоки на полі в команді є хоч один гравець. Варіант Г. Після 5-ї червоної карточки в гру вступає додатковий протокол гри. І тренер може заміняти вилучених гравців на запасних, але з збереженням різниці у 5 футболістів суперником. Перший варіант. Там, де коли 5 червоних, зупиняється і закінчується гра, а суперники, які залишились більше, отримують перемогу. Нам треба буде знати на майбутнє, якщо я там Сава розійдемось трохи. Перечитати ще раз вам, чи ви впевнені собі? Оцей перший варіант. Ви впевнені? Ні. І на цьому питанні команда Гаврилєва та його нареченої Марічки отримує або не отримує бал. І їхня відповідь була... Правильна! Варіант А. Матч зупиняється і суперник отримує перемогу. Тому вітаю хоча б з першим балом в цьому раунді. Що має зробити арбітр, якщо гравець сильно вдарив м'ячем у кутовий прапорець і від цього кутового прапорця м'яч залетів у ворота команди суперника? Тобто максимально сильний удар влітає в кутовий прапорець і якимось чудом він потрапляє в ворота і ворота команди суперника. Отже, що має зробити арбітр? Вказати на центр поля, що це гол. Варіант Б. Призначити удар від воріт команді супернику. Варіант В. Призначити спірний м'яч. І варіант Г. Призначити кутовий на користь гравця, який пробивав. Це рахувати гол? Ну, типу, флажок рахується по лозі як частиною поля, так? Як це має виглядати від флажка відбитися, щоб залетіло в м'яч, і щоб залетіло в ворота, але, скоріш за все, це зарахується гол, да, і вкажуть на центр, да. Ну, значить, варіант А. Зараз я скажу
Правильну відповідь. Давай, цікаво. Я не знаю, з якою силою потрібно вдарити, яка траєкторія цього м'яча, польот, удару має бути. Але все в житті реально і можливо. І якщо справді на полі відбудеться так, що м'яч попадеться в кутовий флажок, і він залетить в ворота, це буде рахуватись гол. І вам правильна відповідь ще раз. Наступне запитання для команди Андрія Гаврилєва та Марічки. Марічка вже танцює, сподівається на перемогу, але подивимося, що в них вийде дати правильну відповідь. Отже, що повинен робити арбітер, якщо воротар перед виконанням пенальті в його ворота відмовляється вставати у ворота? Варіант А. Поставити іншого гравця команди замість воротаря. Варіант Б. Дозволити супернику забити м'яч у порожні ворота, якщо воротар не стане у ворота через 15 секунд. Варіант В. Дискваліфікує команду з поля і призначає технічну перемогу супернику. Варіант Г. Показує жовту картку і якщо далі голкіпер не стає, то червону. Далі вимагає в команди випустити на поле запасного голкіпера. Я думаю, що це або останнє, або друге. Ми б'ємо пенальку, Лєня, я не хочу лопати. Виходить. Ні, давай Б. Або це останнє, що голкіпера щось. Давай, ні! Останнє. Ні, блін, якщо ми... Останнє. Ви кажете точну відповідь. Варіант Г. Так. Можливо, Марічка казала і правильно. Клас. І що це значить? Але добре, що послухалась Андрія і правильна відповідь варіант Г. Давайте поаплодуємо. Три, два, один. Отже, останнє запитання. Для команди «Оптиміста» та «Офрини». Отже, для чого перед штрафним майданчиком намальоване півколо? Варіант А – для краси футбольної розмітки. Варіант Б – для визначення зони перебування гравців при пробиванні пенальті. Варіант В – це зона, де голкіперу ще можна грати руками. Варіант Г – це зона, куди не може заходити арбітр під час гри, бо саме звідти забивають більшість голів, щоб арбітр банально їм не заважав. А яка саме… Тут букви не відходять? Для чого оце, от є коли штрафний майданчик і оце півколо. Якщо йде квадратом і потім отак домальовується ж півколо. А, оце півколо? Так, так, так. Оце півколо рішав. Для чого перед штрафним майданчиком намальоване півколо? Ну це зона, де голкіпер ще може грати руками, але… А яке Б? Але чекай, що для пенальті? А, Б, В. Б або В. Які прочитати? Б. Для визначення зони перебування гравців при пробиванні пенальті. Варіант В – це зона, де голкіперу ще можна грати руками. Чекай, по лозиці вони мають всі вийти з того штрафного майданчику, коли б'ють пенальті, так чи ні? Та, за лінію. Клас. А Альте? Варіант А. Для краси футбольної розмітки. До побачення. А і Г зразу відкидаємо, лишаємо Б, бо... Факту, дивись, по факту, та, суддя завжди стає втулок туди, в ту точку і показує, типу, всім вийти геть, чи ні. Чи мені здається. Або... А чи ти не кажеш, даю 3 секунди на подумати і до побачення? Даю 3 секунди для подумати і до побачення. 3, 2, 1. Команда «Оптиміста» та «Офрини», кажіть. Б, Б, Б. Варіант Б. Ви впевнені? Так. Ні. Ну, ні, ми не впевнені, але окей. На жаль. Дякую. Для команди Андрія ви знову сказали правильну відповідь. А яка правильна відповідь? Це для визначення зони перебування гравців при пробиванні пенальті. Тому що, щоб там не ходили гравці, і банально людина, яка пробиває пенальті, щоб вона мала де розбігти, щоб ніхто нікому не заважав, тому заходять всі за півколо. Отже, після завершення третього раунду рахунок в нас іде порівно. 3-3. Бачу, ви вже йдете в стики один з одним, і можливо вам вийде наздогнати або вам перегнати і відірватись. Наше шоу як еволюція в футболі. Від Гаврилєва до Роналду. Чому так? Тому що команда «Рух Медіа Тім» через одне рукостискання напряму, може, можу сказати так, привітали з Роналду, тому що наші партнери Binance, а Кріш NFT партнер Binance. Тому історія так. Історія відбувається, наша зараз гра, цей раунд максимально легенький. What does it take to be great? Passion. Strength. Consistency. But the greatest is hitting perfection again and again and again.
Отже, раунд четвертий. Правила максимально прості. Вам потрібно відповідати лише на одне питання, що більше. До прикладу, що дорожче? Сережка Роналду або квартира в Житомирі. Зрозуміло? Yes. Дайте шуму для цього раунду фінального. Ми продовжуємо. Отже, питання перше для Офрини та Оптиміста. Полетіли. Давайте пупсики. Отже, ви знаєте, в Україні в нас невелика мінімальна зарплата, наймінімальніша, так, це 6700. Вона зовсім дуже невелика. І для вас є запитання. Дивіться, зарплата Кріша, звісно, буде побільше, але потрібно зрозуміти одну штуку. Отже, питання. Мінімальна місячна зарплата в Україні станом на 23 рік чи сума, яку заробляє Кріш, увага, за одну хвилину? Що більше? Мінімальна місячна зарплата в Україні станом 23 рік за місяць, а чи мінімальна зарплата 6700? 6700, а якщо це чи сума, яку заробляє Кріш за одну хвилину? Чи можливо, що більше? Кріш заробляє скільки там? Ну, 250-170 тисяч, 170 доларів за одну хвилину, можливо. А він тебе якийсь крутий? Так. Тут ще ситуація в тому, що Кріш, він ж зараз бігає в цьому якихось там Арабських Еміратах, а там дуже файні заробітки. Все, можливо. Так, можливо. Кріш більше заробляє. Кріш. Чекайте, точно мінімальна? 6700. Горі Крішно. Що так мало? Кріш заробляє за хвилину більше. Більше заробляє, ніж середня мінімальна, точніше не середня, а мінімальна зарплата в Україні. А можна порахувати отак? Отже, я зараз все розкажу. Роналду заробляє 200 мільйонів доларів на рік. Це майже 16,7 мільйонів доларів на місяць. Майже 550 тисяч доларів на один день. Відповідно, майже 23 тисячі доларів він заробляє за одну годину. І в результаті це понад 380 доларів він заробляє за одну хвилину. Це орієнтовно в гривнях 14 тисяч доларів. Відповідно, Кріш заробляє набагато хочу, більше. Хочу сказати, що блогери теж можуть заробляти по 380 доларів хвилину, але не кожну хвилину. От хвилину, коли купили рекламу. Тому вам знову зараховуємо правильну відповідь. Давайте вам поаплодуємо. Так вони ж сказали, що Кріша, правильно? Кріша, все правильно. Питання для вас. Дивіться, ви як блогери, ви розумієте, що у вас багато підписників, так? Скільки в тебе в Інстаграмі і в Тіктоці? 600 в Інстаграмі і 1 600 в Тіктоці. Окей. В тебе? Що? Аудиторія твоя в Інстаграмі? В Інстаграмі 270. Добре, дивіться. А я точніше скажу, 673 в Інстаграмі і майже 1 700 в Тіктоці. В Кріша величезна аудиторія в Інстаграмі. Зі своїх рекламних контрактів він, можливо, зараз навіть більше заробляє, ніж самого футболу. І це все завдяки його аудиторії. Отже, до вас запитання. Що більше? Кількість підписників в Інстаграмі Кріштіану Роналду чи населення Сполучених Штатів Америки? Ой, ну це вже жорстко. Зараз в нього в Інсті скільки? 700 мільйонів, здається. 700 мільйонів населення. Ні, не більше, ніж населення. Населення більше? Ні, населення більше, так. Населення більше? Так, це напевно, то Америка це ж яка велика. Ти ж ти виказуєш. Але тако, 700. Зараз. Якщо китайців у нас скільки? Два. Скільки китайців у нас? Мільярдів? Мільярдів. Багато, брата, я не знаю. Ну, 3 мільярда китайців. Скільки населення всього світу? Або 7, або 10. 7. 8. 8 мільярдів. То що один китайці, два так, 5? Я роблю зворотній відлік. 5. А чому нам так мало часу, тоді вони завжди більше говорять, ніж? На 4. Населення більше. Населення більше, ніж кількість підписників в Інстаграмі Роналду. Ви правильно все кажете. США величезна країна, велике населення. Населення її складає 330 мільйонів осіб на 21 рік. А от в Інсті Роналду 612 мільйонів підписників. Тому ще найбільше підписників, і виграєте цей бал. На жаль. Йдемо далі. Окей, переходимо далі. Дайте аплодисментів і шуму! Отже, друге запитання. Колись Кріш виступав за Реал, потім його за величезні гроші купили до Ювентуса, він прийшов до Ювентуса. Це рекордна сума за його трансфер. Отже, питання, що вартує більше? Трансфер Роналду з Реалу до Ювентуса чи річний бюджет Ватикану? Офігеть. Дивись, що ми знаємо? Ватикан — це у нас, виходить, маленька ця частинка в Римі, так? Да?
Правильно розумію? Так, а Роналду, за скільки він міг пройти? Ну, хай буде 100 з чимось мільйонів, так? Ну, та я не знаю. Річний бюджет. А Мудрик за 100 мільйонів перейшов, ні? Ну, та так, але коли він приходив в Ювентус, то я не знаю. 100 з чимось. Інфляція. Ну, 100, ну, хай буде 120 він перейшов, чи скільки. Чи виділяє, наприклад, Ватикан, тобто маленька країна у столиці Італії, так? Угу. Чи виділяє більше, ніж 100 мільйонів на рік? А Ватикан дуже маленька країна. Так. Чи от 100, ну, 100, чекай, 100 мільйонів – це великий бюджет рахується? Великий. Ну. Скільки наша Україна виділяється? А я що, депутат, чи що, я де-то знаю? Ні, ну, України явно більше, ніж 100 мільйонів. Все, 3 секунди. А там щось може бути неправильне, чи там все типу, правильне? Не знаю. Ні, ти кажи, я що не знаю. 3 секунди! Відлік! Вже все, п'ятик пройшов. 4, 3, 2, 1. Що? Більше. Бюджет Ватикану чи трансфер Кріша з Реалу до Ювентуса? Та добре, трансфер Кріша з Реалу до Ювентуса. Ваша відповідь! Прийнята відповідь. Відповідь прийнята. Добре, більше трансфер Кріша. Да. Окей, трансфер Кріша коштував 117 мільйонів євро. Все, я заспокоюся. 117 мільйонів євро. Ватикан у нас дуже невелика країна, маленька країна. А от бюджет Ватикану на 23-й рік становить 209,6 мільйонів доларів в США. З невеликим відривом, але все ж таки Ватикан перемагає і коштує більше, ніж трансфер Роналду. Тому нарешті вам мінус бали. Команда Гавриля може порадуватись. А що звонити? В Україні на інтернет-ресурсах люди продають підпис Кріштіану Роналду, його автограф. Так. Ціна досить немаленька. Тому що коштує дорожче. Автограф Кріштіану чи зелений костюм Славського Palm Angels? Славського? Якого Славського? Нашого? Да. Так, заходив його в форум недавно. Ага. І там Palm Angels худі коштувало 27 тисяч, мені здається. Костюм давай візьмемо типу, по максимуму 60 тисяч. Ну, мені здається, що за підпис Роналдо можна було б взяти... Можна і хату продати. Можна віддати, типу, більше ніж 60 тисяч гривень. Ну, як мінімум, ми були недавно на благодійному заході, і там просто... За картину, за гільзу, за монету віддавали більше ніж 60 тисяч набагато. Тому я думаю, що підпис Роналдо має коштувати більше, ніж костюм Славського. Отже, Славський сказав, що... Славський сказав, що його костюм коштує 18 тисяч. Якщо будемо вірити, що він сказав нам правду, а не купив на базарі. Це буде вірити, що це оригінальний костюм. Підпис Кріша теж коштує недешево. Його можна купити за 57 тисяч. І правильна відповідь, підпис Кріша коштує більше. Palm Angels, я щось цей не... Вам плюс бал, вітаю вас, давайте 5. Оп. Оп, останнє питання цього раунду про щось велике, прекрасне, це про кохання, тому ми сьогодні зібрались парами. Отже, в Роналду, так як у вас, є друга половинка. Останнє питання, що звати її, для них останнє. Другу половинку Роналду звати Джорджина Родрігес. Джорджина. Питання до вас. Хто довше у стосунках? Кріш з Джорджиною чи Гаврилів з Марічкою? Все ж таки є то питання. А в стосунках? Звідси Гаврилів. Яких? Офіційних? В плані. Стосунках. В стосунках, разом. Добре, а скільки ви разом? А ви вам все скажи, знаєте? Ну, більше, ніж ви. 20 кілька років, 40 разів. Кілька разів, то кілька. Андрій, не підказуй. Ну, що кілька разів. Розказуй. Хто довше? Кріш зі своєю коханою чи Гаврилі з Марічкою? Ми взагалі не разом. Ну, добре, а Роналду? Разом зустрічаємось. Роналду скільки? А знайомі? А Роналду там теж гуляє? Та не рахується це зустрічання. Але рахують то, що ми раз розходились, тому не рахують. Тут у нас два терміни зустрічаємось. А чому вони розійшлися, як це було? Можете дивитися на моєму інтерв'ю, знайди своє інтерв'ю з Андрієм Марічкою. Вставити, будь ласка. Не забудьте вставити. Я знав його колишню дівчину, з якою він був. Я знав його ще до Марічки. В натурі, я знав Андрія ще до Марічки, з якої ми знали, що ні, ми з тобою, коли перший раз зустрілися, ми з Марічкою прийшли. А починаєте розкриття? І, до речі, перше відео, яке мені знесли в тіктоці, це було відео з тобою. І з Марічкою? І з Марічкою. А до того ми ще зустрілися, і ти був з інакшою дівчиною. Мені здається, судячи з моїх питань, вони все таки розійдуться. Я думаю, що Андрій і Марічка, напевно, ще довше все ж таки. 2 роки зустрічаються, а Кріштіану Роналду менше. Окей, ваша остаточна відповідь. 3, 2, 1. Я думаю, що Кріштіану Роналду менше зустрічається зі своєю дівчиною. Тобто Андрій з Марічкою зустрічається більше. Отже, Андрій з Марічкою в стосунках 3 роки. Казали. Кріштіану Роналду
познайомився дуже взагалі класно зі своєю зараз тепер дівчиною, дружиною. Він прийшов в магазин, вона там працювала продавщицею, вона йому сподобалась, і в них закрутили, завертілося. Разом вони, разом з вони з 2016 року. Тобто вони в стосунках 7 років, і Андрій з Марічкою зустрічаються менше. Тому вам мінус. Отже, ми підходимо до фінального запитання. Можливо, воно вирішить фінальний рахунок нашої гри, можливо, не вирішить. Тому добре, уважно слухайте. Дивись, Андрій, ти є любитель машин, правильно? У тебе зараз одна машина, до тебе їде друга. Звісно, твій автопарк не такий великий, як в Кріштіано Роналду. Але ж, Кріша – величезний автопарк, який налічує орієнтовно 18 машин. Так. Не питайте, на що йому стільки. Але, тому наступне питання до вас. Вартість чого дорожча? Автопарку Кріштіано Роналду чи трансферна вартість Михайла Мудрика? Зараз ми порахуємо. Тільки не з допомогою Гугла. Так. Отже, що дорожче? Що дорожче? 18 машин. Так. Феррарі, Бугатті, все найкрутіше. Значить, ми недавно заходили і дивилися, скільки коштує Lamborghini. Вона стояла на Чорновола в магазині, в салоні. Її ціна 170 тисяч доларів. Але в світі спорткарів Lamborghini рахується лоховською машиною. Тому це треба ціну Lamborghini, це 170, помножити на 2, ну, 340. 340 в середньому вартість однієї машини Роналдо. Давайте візьмемо 400, щоб заокрулити. 400 тисяч доларів помножити на 18. Це 7 мільйонів 200 тисяч. А трансфер Мудрика коштував 100 мільйонів. Все, коротше, Мудрик, все, вирішилось. Автопарку, Кріша, 18 автомашин. Бугатті, Феррарі і тому подібне. Бугатті. Але наша українська машина Михайло Мудрик виходить дорожчим чи не дорожчим? Дорожчим. Та вже пес заснув. І пес заснув. Це заснув. Правильна відповідь. Зараз вимлюю це слово. Трансфер. Отже, оцінюють Михайла Мудрика в 45 мільйонів євро. А загальна вартість машин Кріша становить приблизно 25 мільйонів євро. Тому Мудрик дорожче, ніж автопарк, і вам плюс бал. Трішки Андрія з математикою бачимо погано, але відповідь правильна, тому ставимо плюс. Отже, ми пройшли всі 4 раунди, були різні завдання, різні запитання, цікаві, не цікаві, щось знали, щось не знали. І зараз ми скажемо результат, хто ж переміг. Андрій Гаврилів та Марічка, дайте шуму. Та МС Оптиміст і Офрина. Хто ж переміг? Спочатку виривалися, потім нас доганяли, переганяли, знов нас доганяли, ставали порівно. І зараз ми скажемо результат. Хто ж отримає 100 доларів від Binance та буде виконувати якесь крінжове завдання? Отже, переможцями квіз-батлу за пара стає... Стає... Переможцями квіз-батлу за пара стає... МС Оптиміста Офрина з рахунком 10-8. Сьогодні йому 100 доларів на Binance. І ви можете зараз придумати завдання, загадати їм, яке вони як покарання можуть виконати. Давайте пожмемо руки за класну гру. Добре, я загадую, значить, Андрію і Марічці. Ми загадуємо Андрію і Марічці завдання. Отож, ви сьогодні стоїте нашими водіями, везете нас назад додому в Івано-Франківськ. Якщо щось станеться з часом і ми не встигнемо, то можете залишатися у нас спати. Ага, а гуцулом для чого питання? Добре, а яке було друге завдання? А, до другого простіше, можете просто зараз запустити тік-ток-трансляцію і так гикати. Жарко-жарко. І 10 хвилин знімати вогник жарко гикикикикики. 10? 10 хвилин. А 10 до по 5? 10 хвилин. Що ти? Давай друге завдання. Раз Андрій, другий раз
Марічка, обирай, чи проїхатися, проночувати, допомогти людям, чи трішки. Але дивись, по суті, ти можеш заробити з цієї трансляції. Що заробити? То що? Тобі кинуть подаруночки. Ти кажеш, що вона на рибалку, що ні, ти якийсь дебіл, хай йде вона. Ти можеш або заробити. Ні. Можете за три аккаунти. Або можете просто гарною компанією поїхати в Фанкіф, допомогти друзям класно включити і познімати контент. Вибирайте. Отже, в нас програли. Отже, в нас програли Андрій та Марічка. Оптиміст та Офрина задали їм завдання, щоб вони зняли трансляцію в Тіктоці і зробили цей відомий тренд «Вогник жарко-жарко, ггг». 10 хвилин мають словити крінж, збирати подарунки і, можливо, трішки зароблять. Ви готові? Давайте поаплодуємо самі собі, вам за завдання, їм за те, що вони будуть виконувати. І нагадую, що переможці сьогоднішнього квіз-батлу отримують $100 від Байненсу. Отже, зі мною залишились переможці нашого квіз-батлу Запара, Офринка, Оптиміст. І, як ми казали, $100 від Байненсу ми даруємо нашим переможцям. Отже, Binance Pay. Все легко та зручно. Зараз надсилаю. Полетіло. Оптиміст, лови соточку. Опа! Є? Є. Я тебе вітаю. Дякую. Ну, напополам, по 50, бо ви двоє працювали, двоє цей. Все чесно та круто. Binance Pay легко та зручно. Друзі, ми вам вдячні, що подивились це відео. Підписуйтесь на Рух Медіа Тім. Сьогодні був батл-квіз за пара. Вам сподобалось? Нам дайте шуму! Ласка, коменти, лайкайте, підписуйтеся, і ми для вас будемо творити крутий контент. З вами був ведучий Макс Темчишин, Гаврилів, Марічка, Офрина та Оптиміст. До нових зустрічей! Любимо вас та обіймаємо! А тепер я буду гигати 10 хвилин. Так, тому що я програв спір Оптимісту. Але розвивай, давай! Нам треба на подарунки! Шоколадка, дубця росте! Ні, так, шоколадка, дубця росте! А от там ставай, от там гірки. О, давай. Що там? Там бихло. А час засікли. Вогник, жарко-жарко, тут ні. Дивіться, у нас тут зараз оператор, ну Юрчик, підсунься сюди, буде знімати тих, хто буде кидати подаруночки, і це потім попаде на Ютуб. Тому можете кидати г, я зараз... О, г, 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 г. О, шоколад, дупа росте, морозиво, яке смачне. Трояндочка. Вогник, вогник, г, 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 г. Та ні, то я вже 3 хвилини веду точно. Давай. Ну, шоколадка, дубці росте. Ну, шоколадка, дубці росте. Все, шоколад, все.